Не все намалювали, так? Ну, вроді би, ще оці палички. Повісно, якісь пікнуті палки. Так. А зараз тобі таку підзори, і то це є. Оце є, бачиш? Ага, так. Він хоче подивитися. Не бачив її? Ви можете таку інформацію дати? Їх перевертати не треба, так? Так, не треба. Оці приклади, дивись. Треба їх просто, бо ж тактичні рукавиці, вони дуже дорогі, якщо купляти. А така рукавичка коштує 350-400 гривень. З початку літа почав їх робити, навчився. Спочатку цю ідею кинув один чоловік, який працював на виставці. Ну і приїхав зі мною, познайомився, я йому показав, що я вмію робити. Він каже, а ти попробуй рукавиці зробити. Я пішов до знайомого свого, взяв в нього рукавичку, мені її попрацювали. І все, вона була не шкіряна, ми переробили її під шкіряну, і все, і почали працювати. Потім розміри різні зробили. А це зараз нам дали просто, що матеріал самооборони, і вони нам поприносили старі куртки, і ми зараз їх переробимо, будуть рукавички хлопцям. Просто що, бачите, старим їх завжди підходить на... Просто зараз я розробив все з тим флісом, то воно підійшло. Бо, як правило, він, чого не підходить, дивіться, що робить. То просто, ну, але її дуже довго робити, час 20, півтори години треба таку рукавичку сісти за машинку, щоб пошити просто. Тому не хочеться просто час тратити, щоб вона потім просто за тиждень розвіялася. Але зараз ми кліс поставимо, він буде її просто тримати. Ну, так. І вона буде триматися. Ми просто зараз робимо, маємо три різних розміри. Як правило, йде такий середній розмір, на великих ну, чоловіків, як правило, такі руки є, де вже такі ну, маленькі руки, наприклад. Бо жінки, щоб війську служити, то їм треба ну, невеличку рукавичку. Є три розміри, ми зробили те ж саме. Все, вже все провірили, все зробили. Попросив зараз Сергій помагає. А там тобі не бачите. Ну, немає що вдома робити. Хлопців він купить італійського спагетті. Присилає. Показує. Сказали намалювати, що таке важко. Взяв і намалювали. 30-та окрема мобілізована бригада. Перший батальйон, пулеметний взвод, 3-я рота. Ми хочемо шити рукавички для наших солдат. І ми розробили там таку рукавичку для зими. Якраз нам треба шкіру різної якості, різної товщини, з різних, ну, як правило, це куртки колишні, бивушні, які можна просто, ну, лежать десь там в коморі, їх не потрібні, але можна їх використати, і ми їх перешиємо, переріжемо і зробимо рукавички для хлопців. І так само треба ще кофти флісові. Можуть бути різного кольору, бажано, звісно, темні. Темно-чорні, темно-зелені, темно-сині, темно-бордові, щоб ну, їх не виглядало зсерединки. Але якщо які є, темно-сірі, навіть зелені, ну, чорні, ну, краще чорні. Але не дуже тонкі, щоб вони були такі, ну, середньої товщини.